Ну і знов горить Москва. На жаль, не повністю. Здоров'я погибшим. Лише один будинок загорівся. Площа займання близько 1000 квадратних метрів. Рух Ленінським проспектом обмежили. Ленінський проспект. Очевидці розповіли, що полум'я перекинулося на інші квартири на горішніх поверхах. І також під час початку пожежі один із мешканців застряг в ліфті. Його вдалося врятувати, на жаль. Наразі евакуйовано 400 осіб. І для гасіння навіть задіяли вертоліт. Але скоро його відправлять на війну до нас. А його тут чекає прекрасна ПЗРК, стріла, і цього всього не буде. Ну, ще знаєте, можна було стрибати зі спалаючих вікон якраз з криками «За Росію».